замінюють старе пошкоджене градобоєм покриття на нове, кипить робота в обласній дитячій лікарні. На будівлі, в якій межують пральня та котельня, замінюють дах. Бригада підрядників працює без вихідних, аби скористатися погодними умовами для завершення запланованих робіт. Пошкоджено на 60%. Ну, тече по всіх углах, мусить міняти було. Але я думаю закінчити на той тиждень, якщо погода не помішає. Якщо не буде дощ. Андулін знімаємо, металу прокладемо. Над котельнею дах уже замінили. Треба перекривати, тому що криша протікає. У нас там щитова електрообладнання, так що перекривати треба було. І якраз то вони вовремя. Наразі бригада замінює крівлю над приміщенням пральні, яке через пошкодження даху під час негоди постійно заливало. Пошкодження були, десь було більш побито, десь було менше побито, але все рівно то протікало, тому що вже самі бачите, що то вже своє відслужило. Но тепер дивимося, гарна криша, файні хлопці нам роблять, надіємося, що все в нас буде добре. Подякуємо ще раз нашим спонсорам, які не забули про нас. Справді, фінансування медицини з бюджетів різних рівнів на сьогодні недостатнє, тож виживають заклади завдяки благодійникам. Ремонт даху став можливим завдяки коштам, а це більше 200 тисяч, зібраним під час благодійного концерту 4 лютого, що пройшов за підтримки народного депутата Василя Петьовки. Ці більше, ніж 200 тисяч гривень ми передаємо представникам Закарпатської обласної дитячої лікарні пані Магдалині та пані Омені. Отже, Бурхливі області кошти. Це не єдина допомога від благодійників та спонсорів, яка йде на користь закладу. Це буде велика допомога в зв'язку з тим, що є обмежене фінансування. Люба допомога з боку людей небайдужих нам дуже цінна. Першочергово ми хочемо змінити ці покрівлі, котрі вже протікають. Є ще покрівля на пральні, котра була теж пошкоджена. І тому якраз ці кошти, котрі були зібрані, якраз ми могли би спрямувати на заміну покрівлі прального корпусу нашої лікарні.